За милосердя Господнє, браття і сестри, яке обновляється в цей ранішній час, скажемо слава нашому Богові. Я дякую Господу, що я бачу вас, дорогі діточки, всі присутні на цьому місці. Я не раз наблюдаю, як ви часом передають вам записочки, як ви несете. І вже ви робите таке, яке-то служіння в церкві, передаєте записочки і добре робите. Старші так не можуть скоро побігти або так бігом занести. А ви, як добрі посли, раз передали і все. Дорогі друзі, ми маємо служіння сьогодні. І служіння наше, воно заключається в тому, як нам от зараз, в даний момент, в тій молитві, так підійти до Ісуса, щоб Він благословив нас. І Слово Господнє дає нам поради, багато дає порад. Говорить нам, а от на кого я призрю. На смиренного, на сокрушеного і трепещущого перед Словом Моїм. Хай Бог поможе нам відкрити наше серце перед нашим Господом. Я заспіваю пісню, а потім дещо скажу і Слово Боже прочитаємо. І будемо молитися. Когда ти для Господа серце откроїш, когда ти в молитве падеш перед ним, оставиш невір'є наклонності злиє, і мир этот грешний не будеш любить. Оставиш невір'є наклонності злиє, і мир этот грешний не будеш любить. Сегодня есть время об этом подумать, а в завтра не знаешь, день будет ли твой. Сегодня открой свое сердце Иисусу, не медли скорее, сегодня решай. Сегодня открой свое сердце Иисусу, не медли скорее, сегодня решай. Ведь жизнь без Христа есть не жизнь, а страдание. В борьбе непосильной ты сам изнемог. Покайся в неверье, покаясь сознания, и все согрешения простит тебе Бог. Покайся в неверье, покаясь сознания, и все согрешения простит тебе Бог. Слава нашому Богу! Який наш добрий Господь! Ви дивіться, що Він нам предлагає. Навіть і в цій пісні, і перед тією піснею ми починали. От, який наш є великий Бог, який Він є любові великої до нас, людей, християн. Дорогі друзі, я вже не говорю за мир, але ми, приходя на це місце, ми повинні бути відкритими перед нашим Господом. Якщо ми навіть і закриваємо наше серце,
Якщо ми наше серце закриваємо і там таяться які-то грішки, гріхи, і ми думаємо, що якось воно пройде, дорогі друзі, воно якось не приходить. Тут ми проспівали, що покайся в невір'ї. Це все робить невір'я, бо як хтось то пройде. А Слово Господнє нам прямо говорить, дорогі друзі, що нічого нечистоє, предане мерзості, не вийде. Тому сьогодні Бог закликає нас. Він мене закликає, він всіх закликає, діточок закликає, підросткове покоління закликає, молодь закликає. Він всіх хоче, щоб ми всі спаслися і познали Господа. Ви знаєте, і якщо ми не каємося, якщо ми не сповідуємося, ми страдаємо, ми ходимо, нема радості в нашій. Де в нас? Де нам шукати радість, дорогі друзі? Де нам напитися живої води? Так напитися, щоб вона зробилася істочником в нас внутрі нас, дорогі друзі. Де ми можемо це зробити? А ми можемо це зробити, коли ми прийдемо до нього з вірою. Дорогі друзі, і я прочитаю Слово Господнє, де написано є так, 61-й Псалом, і от що говорить тут псалмопівець Давид, коли він складав цей псалом, і от що він говорить нам з другого стіжка. «Только в Боге успокаивается душа моя, от Него спасіння моє, только Он твердиня моя, спасіння моє, убежище моє, не поколеблюсь боля». І ви далі шостий стішок читаємо. «Только в Боге успокаївайся». Бачите, тут є трошки раз. Тут псалмопевець Давид говорить, що тільки успокоїться в Бозі. А тут же для своєї душі говорить, «Только в Боге успокаювайся, душа моя». І ми на цьому місці. Ми успокаюємо нашу душу, коли ми правильно приходимо перед лице Господнє. Дорогі друзі, тому що, ви знаєте, ми живемо в цьому світі. І так багато оці волни в цьому морі. І таку, як пісню співаємо, що волни бушують, як у море. Мій вітер страшний і шумний гуде. Но взгляні на Христа ти з любов'ю, на тебе твій Спаситель. Глядить, дорогі друзі, і він глядить на нас. В мірі волни. І ми ж, може, ми пливемо в цьому житейському морі, ви знаєте, корабель, і нам, тобі, брате, кажеться, що я не допливу. Кажеться, що я вже потону, нема, темнота. Подобно те, як оці є учні, плили, да вони ж не знали. Не знали, дорогі друзі, що і просто забули в тій суєті, почали гребсти і ліво, і право, ви знаєте, етими веслами. І надія упала, знаєте, бо то весло одне, як один брат говорив, це є надія, а друга віра. І наша віра ослабиває, і надія, робиться темно. І куди піти, дорогі друзі, до кого звертати? І забули, що учні, забули ж учні, що вони біля них радом Ісус є, в кормі, спить, там, на узглавлі. Господі, невже ли тобі нема нужди, що ми погибаємо, дорогі друзі? Сьогодні, може, твоє серце змучене. Ти прийшов на це місце. Сьогодні є перша молитва. Брате і сестро, якщо ти чувствуєш, що тебе ворог добиває, смущає тебе, ти не маєш свободи, ти далекий, може, гріх тебе терзає, ти можеш сьогодні навіть не ждати останньої молитви, ти можеш сьогодні прийти на це місце, відкрити своє серце перед Богом, покаятися, а може і сказати помоліться, тому що я вже ізнімог, вже я не маю далі, як іти. Дорогі брати і сестри, сьогодні є на цьому місці і Ісус. І я читав, от, другий стішок. «Только в Боге успокоївається душа моя, от Нього спасіння моє, только Он твердиня моя, спасіння моє, убежище моє, не поколіблюсь болі. Только Он, твердиня моя». Дорогі брати і сестри, може ти не замічаєш, як я вже сказав, Ісус, ти не бачиш Ісуса перед собою, ти тільки бачиш волни, море, зліва, справа, і все, дорогі брати і сестри, но сьогодні є на цьому місці і Ісус. І Він хоче благословити тебе.
Він хоче наповнити твоє серце. І якщо ти не бачиш і не чувствуєш, то ти знаєш, є таке, сестро, брате, і всі ми присутні на тому місці, є таке місце в 118-му псалмі, 18-й стішочок. «Открой очі мої, і я побачу чудеса закона твого». «Открой очі мої». І ви знаєте, мені згадується оця я жінка Агар, де вже, звісно, їй була дана і вода, і хліб даний був, і вона пішла, ми читаємо, і в пустині заблудилася в Вірсаві. Може, подобно так, дорогі брати і сестри, і ти заблудився, і не знаєш виходу. Вода кінчається, кончилась вода, і все, смерть дивиться прямо в очі. І що робити, дорогі друзі, що робити? Але, ви знаєте, Бог не оставив її. Коли вона відійшла на вистріл із лука приблизно, а син там під можжевим кустком, де-то приховався і жде смерті, молиться до Бога, Бог посилає ангела свого. Заговорив Господь до неї і говорить, чого ти, Агар, що ти плачеш? Чого? Дорогі друзі, і Бог вийшов на поміч, дав їй воду, живую воду, якою вона начерпала, напоїла сина свого, ожив дух, і Бог був з тим, ми читаємо, отруком. Дорогі друзі, сьогодні ми можемо заблуждатися. Ви дивіться, що вона причина? Як, чому? Чому не стало в Одем'яхі, браті і сестри? Чому в нас часто внутрі нема в нашому внутрішньому мехі води? Перше одне те, що ми заблуждилися в пустині. Часто отаке страх. Не стало води. Друге те, що тієї матері, що вона каже, я не хочу бачити смерті отрука. Дорогі друзі, брати, сестро, може ти вже теж так кажеш, молитва за молитвою, записка за запискою, да нема відповіді, но ж знай, що є Господь, який чує і бачить тебе. Дорогі брати і світ, хай буде благословене ім'я Господнє. І ми читаємо, що Бог відповідає, і даже ми таку пісню співаємо, утомлений путник, якщо ти в пустині, теж будеш падати, обратись Творцу. Он тебе укажет, как этой рабине, на источник жизни, только верь ему. Хай Бог благословить тебе і мене, брати. Я не знаю, до кого це слово, но Дух Святий побуждає мене говорити для того, щоб ти і я, ми всі, могли прийти до нашого Господа, як і ще одну пісню співаємо. Друг мой Господу прийди з вірою живой. Якщо ти без віри прийдеш, можна ли угодити Богу без віри? Звісно, що ні. Слово Боже каже, що нема. Не можна угодити, нема такого, дорогі друзі. Але якщо ми приходимо з вірою до Нього, Він поможе нам, дорогі друзі. І з вірою живою у Його святой груді ти найдеш покой. Ніде ти не найдеш. Ні тобі, ні я не скажу нічого успокоїтельного. І я не можу дати. Ні служителя, дорогі брати і сестри, на цьому місці є і Ісус, і віруй, що Він є, і Він дасть тобі. І якщо ти нап'єшся цієї води, ти підеш далі. І будеш благословений, і благословена. І часто, ви знаєте, мислі оці приходять, і таке буває, що людина сама себе судить. І не поможе. Ну, хто мені поможе? Ти... І та мислі огнітає, і ти вже не чуєш страх, який то бере з себе, що то не те, но Господь дає спокій. І Він хоче, щоб Бог, Він хоче, щоб ти була задоволена своїм, отим, що ти є на цьому місці. Він хоче, брати і сестри. І тому сьогодні хай Бог благословений поможе нам. І тому сьогодні той Ісус, Він є живий, вчора, сьогодні, повіки той самий, і Він хоче усмирити оці волни, оці бури, хоче дати тобі спокій. Повір Господу, брате і сестро, і хай Бог поможе тобі, щоб цей бура, бурний вітер, оця бура перестала битися в твоєму житті. І утихне море, стихнуть бури,
і побачиш, як сонечко засвітить в твоєму житті, і ти будеш радісна, радісний прославляти Господа. Якщо ти не маєш ще міра з Ісусом Христом, то ти сьогодні можеш прийти до Нього, як я вже в началі говорив, можеш прийти і положити свої гріхи у ног Ісуса Христа. Можеш положити своє невір'я, можеш сумніння положити, самого себе на алтар і сказати: «Господі, от я такий, який я є. Я прийшов до Тебе. Не бойся». Господь говорить, щоб ти не боявся. Слово Боже говорить нам більше як 380 раз, що не бійся. На кожний день для нас є таке, можна сказати, ну, таке утішення. Я прочитаю ще одне місце, де написано є пророка Ісаїї. Я в одному місці недавно читав, ви знаєте, пророка Ісаїї говорить такі слова. 54 глава. От що говорить. Для тих, котрі унивають, для тих, котрі ослабивають, для тих, котрі, може, є яка-то вдова на цьому місці, а може, нема на цьому місці, може, де-то ви бачите оце собрання і чуєте слово: «Господь для тебе, для мене, сестра, брате, або в якому-то положенні знаходишся, для тебе є успокоїтельне є слово і для мене». І тому хай Бог поможе нам. І прочитаємо таке місце в 54 главі, з 4 стіжка виборочно. «Не бойся, ібо не будеш постижена». Це до твоєї і моєї душі, брате і сестро. «Не смущайся і не будеш поруганії. Ти забудеш посрамлення юності твоєї. І не будеш болі вспоминати об іславі вдовства твоєго. Ібо твій творець є супруг. Твой Господь Саваоф, ім'я Його, і скупитель твой, святой Ізраїлів, Богом всій землі назов'ється. Ібо як жену оставленою і скорбящою духом призиває тебя Господь, і як жену юності, котрая була отвержена, говорить Бог твой: на малое время я оставил тебя, но с великою милостью восприму тебя, слава нашому Господу». Брате і сестро, ви дивитеся на мене, ви думаєте, ждете, що то від мене, я вам скажу. Брате і сестро, на даний момент я чувствую, що треба подержка ваша для мене, для моїх братів, щоб сила Господня, щоб не напрасно ми сиділи і топтали двори до Господнього дома. Я прошу вас, браття, молімся, щоб сила Божа твоє серце і моє наповнила, і ми раділись. Не бойся, говорить Господь. Може, кому-то відноситься це місце як до жінки, яка може скорбить духом, може скорбить яка-то мама на цьому місці і ожидає милості, тому що діти погибають. Батьки моляться за дітей, синовей своїх: «Боже, спаси, помилуй». Не бойся. Якщо ти будеш, брати, сестру, кликати, шукати лиця Господнього, Господь вийде на помощ. Як оце є Агари, я прочитав, що вона шукала Господа, смерть дивилася в очі, ніхто не може помогти, пустиня. Друзі, дорогі, Ава, Отче, но сьогодні Господь хоче дати тобі оцю воду живую, Він хоче підтримати тебе, і Він говорить: не бойся, я з тобою, брате і сестро, не бойся. Неужелі сила Божа умолилася, брате і сестро, що ми сьогодні внутрі як-то чувствуємо себе сковано, а може хто-то думає: ну-ну-ну, що той брат скаже, що та сестра, може що-то заспівають. Дорогий брате і сестро, молися, щоб Дух Святий, очах Божий, благодать Духа Святого наповнила оце місце, ваше серце, місце, там, де ви знаходитеся, і хай Божий Дух і Божий сила наповнить. І от що говорить. Дивіться, яка Божа велика милость до нас. Гори здвинуться, холми поколеблються, а милость моя не відступить від тебе, говорить Господь Бог. Господь відступить тебе, і завет мира моєго не поколеблється, говорить милуючий тебе Господь. Бідна бросаємая бурею, безутешная, вот я положу камни твои на рубине и сделаю основание твои из сапфиру, и сделаю окна твои из жемчугу, из жемчужин.
ворота твоїх жемчужин, і всю ограду твою із драгоценних камней, і всі синов'я твої будуть научені Господом, і великий мір буде у синов'ї твоїх, і утвердишся правдою. Дорогі брати і сестро, хіба нема за що дякувати Господу? Нема за що дякувати? Ми будемо дякувати зараз. Ми будемо шукати лиця Господнього. Як написано, іщіть Господа, когда можна найти Його, призивайте, когда Он близько. Він близько. Віриш ли ти, брате і сестро? Вірите ли ви, дітки, що Він сьогодні є на цьому місці? Абба, Отче, Дух Святий, хай візьме уділ в це собрання. Не бойся, ти не будеш послужена. Но якщо в твоєму серці є щось тайно, є сукрито і нема свободи, дорогі брати і сестро, а може є таке місце, знаєте, мені от зараз прийшло на пам'ять, ви знаєте, побєда за побєдою, побєда за побєдою, благословіння, встання народом, в народі собрання, побєда, але раз і не стало побєди, а пораження. І ви думаєте, що? Що треба було робити Ісусу Навіну? Як треба було плакати отим слугам Божим? Але там один із чоловік, що то утаїв, заклятує. Не стало, Господь перестав діяти. Ісус Навін плаче, слуги Божі плачуть. Що робити, брати і сестро? Може, нам треба провірити в сім'ї священнику, що нам робити? Що то в мене діти непокорні, що то яке-то пораження в сім'ї є, а може що-то то сховане там, дорогі брати і сестро, може тобі треба винести на світ лице перед лице Господнє, хоча Господь бачить, Він знає, наше серце і положення, і тому Він хоче благословляти тебе. І ви знаєте, один чоловік зупинив таку велику масу людей, таке велике пораження прийшло. Але коли був відкритий гріх, коли стала свобода в народі Божому, коли ісповнилися оп'ять вони тієї сили, ворог був побіждений. Брате і сестро, і довіряйся Господу. На цьому місці є Ісус. Якщо нужно, якщо то нужно для тебе, для твоєї душі, от тут є купання, от тут на цьому місці є, де ми можемо зложити гріх. У ног Ісуса Христа. Отут можуть помолитися служителя за тебе. Отут можеш отримати благословіння. Отут можеш отримати ісцілення своєї душі. І Бог благословить тебе. Давайте ми попросимо в нашому Бога благословіння, щоб Бог благословив нас. І надалі це служіння, да буде ім'я Боже прославлене і возвеличене. Амінь. Молимось.